Вітаю вас в ефірі. Спеціальний випуск програми «Ділова кухня». А першою людиною, яка погодилася поділитися з нами своїми рецептами успіху, став Олег Скрипка. Я заробляю гроші невеличкі, але завжди в мене плюс. Я просто просинаюсь, в мене весь день розписано. Я просто якийсь банкір забув. Інакше ти просто не виживеш. Шляхетну роль путівника до успіху взяв на себе Райфайзен Банк Каваль. Знайомтеся, Володимир Лаваричук, голова правління і лідер успішних проєктів банку. Успіх – це коли довго ти маєш визнання. А щоб не сумніватися, треба брати ризики, робити якісь кроки. Твій шлях мусить мати душу. Я творю реальність. Країна мрій дуже сильно змінила реальність. Рецепти успіху від Олега Скрипки на каналі TVI у неділю 19 лютого з повтором у наступну суботу 25 лютого.